برافو. Чи хтось у нас підготував доповіді? Якась загрузлива у нас тиша. Або мене не чути, або у нас немає доповідей. Вас слышно, скорее всего, нету доповідей. Так. Ну, я сейчас еще в чат напишу, чтобы все зашли. Давайте ще почекаємо, бо хотілося б нам доповіді послухати. Доброго дня, прошу пробачити за запізнення. Я думав, що у нас зустріч в Google Meet. Так. Алло, мене чути? Добре чути, так. Ну, ми вирішили проводити вже в Zoom разом з лекцією. Ага. Ну, я можу, в принципі, вже почати презентацію, якщо потрібно. Так, добре, давайте. Так, що, я тоді вже демонстрацію, щоб мене було. Будь ласка, включіть демонстрацію екрану. Так, зараз. Так, включив. Значить, зараз скажете, чи буде видно на весь екран. Видно на весь екран? Уже видно. Так, все, файно. Значить, вплив глобалізації на екологічний стан. Так, ну, спочатку план, почому ми будемо коротко по кожному пункту. Для початку, що таке глобалізація, далі ключові проблеми, які виникають внаслідок глобалізації, далі ключові проблеми, ну, розглянемо ключові, коротко розглянемо ключові проблеми, для, які виникають для України через глобалізацію. Потім підведемо, ну, такі невеличкі висновочки. Так, ну, саме визначення глобалізації, зараз я це зменшу. О, саме визначення глобалізації наступне – це процес всесвітньої економічної, політичної та культурної інтеграції та уніфікації. Іншими словами, дешевші перевозки, ну, я своїми словами скажу, дешевші перевозки, можна закупляти різні матеріали з різних країн, і, скажімо так, у нас світ так глобалізується. От наведу приклад, на одному підприємстві виробляє мікроскопи. Значить, фрезерні станки там в Швейцарії, Германія, деякі мікросхеми Китай, Америка, також самі лінзи вони виготовляють самі, обладнання із Англії. От. Тобто це завдяки, скажімо так, глобалізації, глобальне, як так можна виразитися, підприємство, ну, виробництво. Так, значить, у нас є, я виділив собі такі ключові проблеми, які виникають через глобалізацію. Я також хочу зрозуміти, я цю презентацію будував на базі одної невеличкої статті, от я її також вкажу в кінці. Значить, перша проблема – це у нас зміна клімату і глобальне потепління. Ну, це такі, скажімо так, речі, які йдуть бік-обок. Так, далі переробка відходів і забруднення атмосфери, водних ресурсів і родючих ґрунтів. Також наслідок глобалізації. Значить, на рахунок глобального потепління та зміни клімату. Фактично, всі вже знайомі із поняттям парниковий ефект. Я зараз трошки
коротко розкажу, як він працює, щоб просто далі було зрозуміло, про що я веду. Значить, у нас є сонце, з якого йде до нас короткохвильове випромінювання. Частина відражається, йде в космос. Також Земля виокремлює тепло за допомогою довгохвильового випромінювання. Значить, в чому проблема парникового ефекту? У нас є так звані парникові гази, які дуже добре пропускають короткохвильове випромінювання, але дуже погано пропускають довгохвильове випромінювання. Отже, коли ми збільшуємо концентрацію цих газів, це у нас, наскільки я пам'ятаю, вода, це вуглекислий газ, метан і ще якісь, я вже забув, це такі основні чотири. І суть полягає в наступному. У нас, скажімо так, глобально багато чого виробляється, більше підприємств, більше викидів, скажімо так, цих газів, і у нас збільшується парниковий ефект, тобто температура росте. І іншими словами, змінюється клімат, там де була суша, може стати море із-за того, що у нас льодовики тануть і так далі. Тобто, іншими словами, глобалізація – це в даному випадку якби першопричина. Також невеличкі цікаві факти. Дерева не є легенями планетами, вони лише зберігають кисень. Тобто, коли ми вирубуємо ліси, ми просто і спалюємо їх, скажімо так, ми просто вивільняємо той вуглець, який вже накопився, скажімо так, в цих деревах. Далі такий великий пункт переробка відходів. Значить, переробка відходів у нас тут два, скажімо так, дві сторони. Є хороша сторона, є погана. Начну, як то кажеться, з поганої. Погана, у нас виробництво в різних країнах, більше виробництв, ці різні деталі з різних кінців йдуть, скажімо так, і слідкувати за переробкою всіх відходів, стає важче, зрозуміло. Також, з іншої сторони, простіше перевезення, скажімо, якщо так взяти, простіше доставляти навіть те саме сміття, і отже можна зробити таку глобальну так, до цього навіть і деякі країни, особливо Євросоюзу, ціляться на цю, виконати цю ціль. Тобто в даному випадку глобалізація грає з так званих з двох боків. Тут невеличкий цікавий факт. Лише 5% літієвих АКБ перероблюються. Це до наших любимих електрокарів, наскільки вони нам допомагають. А також повністю КПД перетворення. Я говорю зараз про масові, скажімо так, переробні заводи, це 40%. Тобто тільки 40% літія і інших корисних речовин витягується з акумуляторів. Все остальне це відходи. Є новіші технології, проте вони не впроваджені. А тепер саме така велика, як на мене, ніша, на яку впливає глобалізація, це забруднення атмосфери, водних ресурсів і родючих ґрунтів. Зрозуміло, там потрібно більше, для того, щоб більше виробляти, потрібно більше енергії. Більше енергії, більше викидів, більше забруднень, більше фабрик, собственно, отака от штука. На рахунок, як би сказати, ці проблеми також допомогою глобалізації тої самої вирішуються. Наприклад, ті самі виготовляються різні сонячні батареї, різні сонячні станції, оце все екоенергетика. Воно трошки поліпшує ситуацію, проте тут, знову ж таки, дві сторони медалі. Виробництво цих самих електропанелей, сонячних панелей, це дуже, скажімо так, не екологічний процес. Так само можна сказати про літієві акумулятори, які зазвичай використовуються в якості збереження цієї енергії. Тому моя така думка, щоб оце все діло подолати, треба використовувати мирний атом. Це вже таке. Цікавий є найбільш виробництво літієвих акумуляторів, тобто це є найбільш шкідливий, є найбільш шкідливим поміж інших типів. Там набагато більш шкідливо, ніж навіть не інших. Знову ж таки, глобалізація є першопричиною, якщо так виразитись можна. Можливо, щось не сказав, але так. Далі розберемо ключові проблеми України. Це у нас, скажімо так, це у нас згідно з одною статтею 2014 року, я її звідтіля і це все витягнув.
ну, для початку використання мінерально-сировинних природних ресурсів виснажливе досить таки. Далі, негативно соціальні, ну, коротше, ЧС, якщо по-простому. Ну, ми до кінця ж не можемо ліквідувати ще досі всі впливи від неї. Там другим саркофагом наче накрили, проте цей все одно ж наслідки залишаються. І будуть, що залишаються досить таки довго. Ну, це те, що зрозуміло забруднення взагалі води через збільшення виробництва. Також у нас дуже розвинута корупція, і всі, м'яко кажучи, всі начхать на екологію. От, аби подешевше. Такий собі совковий підхід. От. Неконтрольоване ввезення в Україну екологічно небезпечних технологій, речовин, матеріалів і так далі, збудників хвороб. Ну, це зрозуміло, це, я вважаю, це зараз в кожній країні є, тобто ніхто ж не за тим не слідкує, яку рослину ввели і чи буде вона небезпечна, чи не буде вона дисбалансувати саму екосистему. Далі, ну, це знову ж таки наслідки глобалізації, якщо брати. Не було б якихось таких шляхів чи ще щось, то глобалізації як такої бабі не було і не було б цих проблем. Далі, необґрунтоване використання ГМО. Значить, я до ГМО ставлюсь нормально, тобто все, ну, я розумію, що це набагато крутіше, ніж селекція, проте все ж таки не до кінця, а в деяких моментах зважують певні ризики, чи та рослина не потім нічого поганого не зробить почві чи іншим членам еко фауни, якщо так виразитись можна. Ну і у нас зараз війна, тоді також у 2014-му була війна, ну зараз вже просто все набагато гірше. От, негативні наслідки військової діяльності. Зрозуміло, що коли взривається, вибачте, снаряд «Сонцепьок», там, ну скажімо так, мало що після того придатно залишається для вирощування або ще чогось. Ну, оце і все. Ну, це навіть я, ну не знаю, наскільки це, до речі, наслідок глобалізації. Не знаю. Війни були, в принципі, і до того. Ну, але з іншої сторони, якщо подивитися, не було б таких крутих видів озброєння. Так, не мотаюся. О. Так, ну і мій висновок стосовно цієї теми, це глобалізація чинить здебільшого негативний вплив. Ну, всім же ж поки не пече, всім плювати на екологію. Ну, проте при правильному підході можна поставити і на службу екології. От так. Пам-пам-пам-пам-пам. Дякуємо. Чи є у нас питання? Чи є у нас співдоповідь? Значить, поки ми думаємо, можемо трохи обговорити проблеми глобалізації. Ми тут здебільшого почули про негативні наслідки глобалізації, хоча в глобалізації є позитивні наслідки. Ну, позитивні – це, в принципі, пришвидшення технологічного прогресу загального. Ми трошки про них почули. Ну, так на екологію це зазвичай тільки згубно впливає, якщо вже так брати. Так, якщо брати окремо екологію, то так, так. Але якщо брати сталий розвиток, то він же в нас передбачає... Ні, ну, зрозуміло, але ж тут відносно екології було все. Так. Ну, і стосовно екології теж можна деякі позитивні аспекти знайти, як мінімум ті, що у нас існує співпраця між країнами, так, приймаються між державами різні заходи, які б, ну, не існували без глобалізації. Тобто кожна країна тихенько б забруднювала і ніхто б її не примушував щось робити. Так? Ну, тут також згоден. Ну, буду чесним, я дивився, ну, якби дивився статистику по цих звітах. Китай сказав, да, будемо, а потім начхав і, от, якщо так брати. Так що, і США також, ніхто не був до серйозного якогось цього, це, ну, просто. Угу. Ну, так, тобто великі країни, вони намагаються дотримуватися лише тих міжнародних домовленостей, які їм вигідні, відповідно. Невигідні, вони не дотримуються. Так само Сполучені Штати не приєдналися свого часу до, як вона називалася, конвенція була стосовно викидів парникових газів. Ось, і всі підписали попередня до тієї, яка була підписана наступна в Токіо. Ось та, що була попередня, вона діяла там
десь 15 чи 20 років, і Сполучені Штати... Та я, наскільки пам'ятаю, там навіть покарання, якби таких чітких прописано не було, або вони щось маленькі були, капець. Там було передбачено, що за надмірні викиди оцих ось газів потрібно просто виплати робити тим країнам, тобто купувати квоту на викиди у тих країн, які свою квоту не добрали станом на 90-й рік. І ось більшість країн розвинених закуповувала ці квоти, наприклад, в Україні купувала квоти Японія, а Сполучені Штати просто не доєдналися, щоб нікому не платити. Так, добре. Чи є у нас ще доповіді? Дивіться, ще одненьке можна. Ну, таке це вже організаційне більш питання. Працюю зараз на півставки, от, і в мене зазвичай з 14:30 починається робота. Ну, зазвичай, зараз трошки вільний. Чи є якась можливість, ну, наприклад, щоб я просто доповіді отстріляв, а потім ще ті бали, які будуть мені не доставати на рахунок, ну, скажімо так, коментарів до лекції, на лекції і на практиках, які я не зможу там отримати, якось доробити окремим чином? Можна буде спробувати. Тобто доповіді ви взагалі можете там за один-два заняття зробити свої дві доповіді. Я так і зроблю. Так, можна. Аби в когось ще іншого була доповідь, щоб я співдоповідник підготувати. Так. Було б непогано. Поки бачу, що другої доповіді у нас немає. Хотілося, щоб вона була. Чому? Тому що у нас небагато занять залишилось, з огляду на те, що у нас семестр, як я вже казав, почався на місяць пізніше. От, в принципі, у нас вже фізично, якщо б навіть всі хотіли зробити доповіді, вони вже їх не зможуть. А так у нас ось ще додатково одне заняття фактично пропадає, де могли б бути ще 4, принаймні, чиїхось доповіді. Тому бажано на наступне заняття таки домовлятися, обирати доповіді, бо в кінці семестру у нас буде ситуація, коли не вистачатиме балів в більшості групи для заліку. І відповідно, ми не отримуємо залік в першу відомість, а потім, можливо, не отримуємо в другу, а потім будемо ждати вже комісійну відомість. Якщо все буде добре, отримаємо вже залік тоді. Не хотілося до цього дотягувати. Так, можливо, хтось хоче обговорити якісь питання, що стосуються сталого розвитку. Ось ми на попередній парі теж багато. Ну, знову ж таки, це знову організаційне питання. Ви в Zoom-і записуєте лекції чи, ну, і практики? Практики поки ні, бо ну не знаю, чи є в цьому сенс, а лекції поки записую. Ну, все файно. Так, ну і у нас вже частина лекцій, вона і так вже доступна у вигляді відео лекцій. Плюс у нас презентації лекцій знаходяться як на сайті, так і в Google класі. Так, ще питання. Ось ми на попередній парі, через те, що у нас теж було мало доповідачів, обговорювали глобальні проблеми розвитку людства і напрямки, якими може людство розвиватися, тому що, в принципі, у нас перший семінар присвячений фактично таким питанням. Так, і ось ми говорили про користь технологій. Чи дійсно вони нам приносять користь, тобто технологічний прогрес, розвиток, вдосконалення, чи нам це потрібно з точки зору людини, з точки зору сталого розвитку? Хто як вважає? Чи є користь від технологічного прогресу? Зрозуміло, що є негативні фактори, але тут я думаю, що якщо ми не вб'ємося ним, то користь буде значно більшою. Якщо не вб'ємося в нього. Так, але ось є таке глобальне питання, а що воно нам дає? Ну от користь, в чому полягає користь? Тобто у нас з'являється
Нові технології, так, і що? Ми можемо зв'язуватися між собою, метати набагато часу, набагато менше часу, ніж колись на деякі речі, тобто збільшуємо вільний час людини. І, тобто можемо звільнити, щоб вона якби рухала той самий прогрес вперед і знову-таки спрощувала життя і до нових вершин, і так ми забезпечуємо, скажімо так, цілісність нашого виду. Ну, знову ж таки, от. А тут, знову ж таки, теж є два боки медалі, так? Тобто ми пришвидшили час для комунікації, так? Але при цьому, наприклад, як дехто не комунікував з родичами, там, з знайомими там, місяцями, роками, то так само вони там місяці, роки можуть навіть не подзвонити і не написати. Тобто можливість швидкої комунікації є, але комунікація при цьому не покращується. Стосовно вивільнення часу, так, тобто той час, який ми звільняємо, ми витрачаємо на соціальні мережі. Соціальні мережі забирають фактично весь вільний час, який ми б могли використати для чогось іншого. Тобто тут виходить ситуація, що у нас часу стає не більше, а у нас часу стає менше. Можна? Так. Я вважаю, що у розвитку є, як би сказали, дві сторони медалі, але трошки інших. Наприклад, те, що, звісно, розвиток, коли щось покращується і розвивається, воно несе в собі якісь позитивні аспекти, наприклад, там якісь небезпечні виробництва, вони стають більш безпечними для людей і подібне, але в той самий час люди завдяки розвитку, чим далі йде розвиток, тим менше залучається людей до процесу, тобто стає питання безробітниці, стає питання в тому, що у людей падає рівень життя банально через те, що робили раніше люди, заміняється якимись автоматизованими процесами або технологіями, але з іншого боку стає доступне те, що люди хоча й можуть рухати прогрес, але вірно підмічено те, що люди замість того, щоб рухати прогрес, коли це не потрібно, вони витрачають час в якусь прокрастинацію, скажімо так. Угу. Так, тобто є воно вже не перше сторіччя, вже кілька сторіч існують побоювання, що технології призведуть до того, що люди залишаться без роботи. І ще у 18 сторіччі в Британії, наскільки я пам'ятаю, був рух, ось забув тільки, як він називався, який був спрямований на те, що люди ламали верстати на мануфактурах, псували обладнання і так далі, бо коли з'явилися текстильні мануфактури, працівники, які займалися виготовленням цієї продукції вдома, так, на домашніх цих пральних верстатах маленьких, так, пристроях, вони були занепокоєні, що тепер вони залишаться без роботи, коли на цій мануфактурі будуть виготовляти цю тканину, і їм не буде чого їсти. Але з часом ми побачили, що кількість робочих місць лише збільшувалась за рахунок того, що з'являлись нові технології. Зараз є побоювання, що масова автоматизація призведе до того, що не потрібні будуть робітники на заводах, вони залишаться без роботи. В дійсності з'являється велика кількість нових професій, так, пов'язаних там з інформаційною сферою, де потрібно все більше і більше працівників. Тобто відбувається просто перепрофілювання робочої сили. Це з одного боку. А з іншого боку, людина вивільняється від важкої або механічної праці, і з часом людина буде задіяна лише на тих напрямках праці, яка потребує творчого підходу. Так, тобто тут у людини буде більше в ідеальному суспільстві майбутнього, буде більше вільного часу, і людина буде працювати лише творче. А все, що може зробити машина, буде робити за неї машина. Тому тут, ну, ми сподіваємося, що тут буде і позитив від технологічного прогресу. Але яку саме користь нам дають технології? Ось у нас все стає краще і краще, там швидше, не знаю, там більш швидкі комп'ютери, більш потужні мобільні телефони, там не знаю, там більші телевізори, швидші
там машини, можливо, а чи потрібно це нам, яку це користь людині дає безпосередньо? Ну, тут з вами важко не погодитись на рахунок того, що ви сказали про перекваліфікацію, але з іншого боку можна трошки не погодитись, тому що, наприклад, нам як студентам, яким там по 20, 21, 22 роки, наприклад, перекваліфікація, вона не дуже страшна, тому що в нас є наша первинна професія, і нам, наприклад, не важко там перевчитися, наприклад, на щось інше в разі такої потреби. Але, наприклад, взяти покоління старше нас на 20 років, людині, якій 40-50 років, вже буде набагато важче перекваліфікуватися. І тому, наприклад, якщо не буде потрібен оператор в зварювальний цех який-небудь чи якого-небудь станка, то людина фактично залишиться без роботи просто через те, що ця людина вже не в тому віці, аби перекваліфіковуватись. А на рахунок того, що нам дає пришвидшення наших процесів всіх і покращення, ну, наприклад, раніше вважалося, що комп'ютерні монітори шкідливі, в них є випромінювання шкідливе, тоді люди масово ставили собі там кактуси якісь, купували окуляри. Зараз, наприклад, покращення в тому, що екрани, які подавляють мерцання, подавляють небезпечне голубе світло і тому подібне, яке, ну, покращують і роблять лише краще людям тим, що, грубо кажучи, економлять їм зір. Угу. Ну, в принципі, в уже сучасному суспільстві, це навіть не в суспільстві майбутнього, реальність така, що людина не зможе вже працювати на одній професії, яку вона отримала, там, наприклад, на початку своєї трудової діяльності, до самої пенсії. Так? Протягом свого життя людині треба буде кілька разів міняти професію. Це така реальність. Інша реальність, що пенсії у вас уже не буде. Так? Тому що ну, пенсійна система не витримує, та, яка була солідарна, і навіть та, яка вже змішана пенсійна система, теж не витримує. Тобто інша реальність – те, що держава сучасним людям, які ось зараз починають працювати, вона вже не в змозі буде виплачувати пенсію, і ті люди, які працюють, повинні будуть самі думати про те, як забезпечити собі старість. Це з одного боку. А з іншого налоги боку... бере справно. Пенсії не забезпечує, зато з налогами взагалі проблем ніяких. Ну, там будуть інші проблеми, завжди знайдуться. Так? Але тут виникає ще інша інший аспект. Так? Тобто праця буде перекваліфіковуватись з фізичної, так, на більш інтелектуальну. Тому такого поняття, наприклад, як пенсія, яка була призначена для людей, які вже не зможуть працювати на важкій роботі, так, і їх треба якось забезпечувати, то, в принципі, такого не буде. Тобто люди будуть працювати, як зараз багато хто у нас робить, знаходячись на пенсії, все одно люди працюють, тому що пенсія така, та, яка є в пару тисяч гривень, вона недостатня для того, щоб забезпечити своє існування або оплатити комунальні послуги. Тому частково це вже ми до цього переходимо і треба до цього звикати. Так? Ну і те, що перекваліфікація – це один з пунктів сталого розвитку, забезпечення перекваліфікації протягом життя людини – це один з аспектів, який має забезпечити країна для своїх громадян. Тому що не можна буде працювати на в одній професії все життя. Професії будуть зникати, будуть з'являтися нові, вони будуть змінюватись. Тобто це вже актуальна реальність. Стосовно того, що монітори стали кращими, виникає інше питання. А чи треба нам ті монітори? Ну, дивіться, те, що ви сказали про пенсію, наприклад, це більше проблема, ну, я розумію, що це проблема людей, які будуть виходити на пенсійний вік. Але це здебільшого спричинена проблема поколіннями, які йшли до нас, і тим, що у людей не було бажання щось змінити. Наприклад, в Японії пенсійна система працює так, що людина просто якийсь відсоток зарплати йде її до її пенсійного рахунку в банку, наприклад, і вона не може їм скористатися, доки там їй не виповниться, наприклад, 60 років. І потім людина виходить в цей вік і отримує доступ до свого рахунку, тобто вона може не працювати, а жити за рахунок якогось відсотку, який відкладала протягом цього життя. Наша пенсійна система працює порівняно з прогресивною японською якось
чесно кажучи, дурновато і нелогічно. А, наприклад... Дивись, тут ситуація така, що окей, от ти постав, відкладаєш певну частину зарплати, як же інфляція? Тим більше, ну, в нас приблизно, навіть я тобі скажу, у нас приблизно була така сама схема, поки, ну, поки не було дири в бюджеті, і ці дири не почали затикати іменно пенсійним фондом. А якщо дивитися на то, ну, от відкладаєш ти, взяв у нас такий зараз струс, це звільно, девальвація гривні повна, і, ну, ті збереження, це за всі ті збереження ти зможеш купити в ітогі ковбасу одну. Ага. От якби це якось в ресурсі би, або в якійсь, скажімо так, валюті, яка не інфлює, зберігала, це було б набагато веселіше. Ну, тому це не відкладуєш під матрас, а відкладуєш в банк. Тобто в нас за це відповідає государство. То государство каже, от ми забираємо в тебе відсоток зарплати у вигляді податків, а потім ми тобі після 65 чи скільки його там будемо потрохи її видавати. І так. Государство за це відповідає, за те, щоб ти то в кінці отримав ці гроші. Добре, зараз трошки не зрозумів. Коли ми кажемо про банк, то за це відповідає банк. Ти відкриваєш там рахунок, поки там лежать гроші, банк ними користується. Так. Отримує більше грошей, і за це він бере на себе ризик у випадку інфляції. Тобі... Якщо б так працювало, то... Ну, якщо маленький банк, то да, він просто скаже, ми банкроти, ми... Ні, не діло. Не діло в тому, дивись. Але, ну, так само і кредити, і все інше. Ну, не кредити, а депозит. Ну, от, по суті, це є, ти, ну, фактично ставлять під депозит. Ну, фактично під депозит. Просто ці проценти такі мізерні, по сравненню з тим, що, скажімо так, з інфляцією. Вони аби покривали інфляцію, єлі-єлі. А от при таких струсах, ну, це просто взагалі мізер, який, ну, простіше було б вкласти в якусь матеріальну річ, ніж платити ті самі податки. От. І виходить, що держава на тобі дуже добре наживається. Фактично, от зараз ти можеш за ці гроші купити холодильник. Держава ними користується, коли ти можеш купити за цей холодильник. А от дає вже, ну, коли ти за це ковбаси аби батон купив. От. І фактично це дуже вигідно для держави. Знову ж таки, так само, як і з налогами і так далі. Ні, я тут не розганяю ні в якому випадку зраду, просто я прихильник того, що на пенсію ти маєш заробити сам собі. Ну, ніяка держава тут нафіг дійсно не дуже дивно, якщо це для... Заробляєш, наприклад, багато грошей. Якщо ти заробляєш мало грошей, то пенсія у всіх буде одна. У цьому плані це досить дивна система. З банком вона якби трохи. Ну, в цьому більше. Моменті так, так. В цьому моменті я згоден. Роботиш, тим більше в тебе буде пенсія. У нас, якби ще з Радянського Союзу пішла ця система з рівністю, що кожен працює і кожен буде отримувати однакову пенсію. Мені здається, що це в нас звідти ще пішла така радянська система пенсії. В нас, в Росії. Ну, цей спосіб я повністю згоден, що це неправильно. Тобто, але метод зберігання грошей неправильно, це саме, що в Японії. А яка різниця між тим, що ти сказав, що, наприклад, я покладу, буду відкладати частину на банківський рахунок, який отримує доступ в 60, і інфляція... те, що відкладу там за 40 років мені зробиться палки ковбаси, чи те, що я буду ці гроші складати типу, собі там під подушку, під матрас. Я ні в якому випадку не кажу під подушку, під матрас. Просто класти інфляцію, я кажу, що можна, це зруйнує. Я кажу, що можна навіть банально вкласти в якийсь, умовно скажімо, холодильник, який не буде дешевшати з часом. Зрозуміло, що таких холодильників не існує, навіть все дешевше, навіть. Ну, все, багато таких речей дешевше, проте от тоді ти витратив це як номінал, як, скажімо так, певну якусь покупательну способність. На той момент, тобто ти зміг купити, от, я лучше зараз куплю холодильник, коли мені треба, чим потім куплю палку ковбаси. Я про те хочу сказати, навіть okay. Якщо так. Або ти можеш сам розпорядитися цими грошима зараз, щоб зберегти їх в майбутньому, і є набагато більше інструментів для збереження грошей, ніж банківський депозит. Окей, дивись. Єдина річ, яка ніколи не буде дешевшати, це нерухомість. Тому що машини, техніка, все обесцінюється, нерухомість через те, що все більше і більше забудовується, стає лише дорожчою, тому що вона в кращому місці десь розташована. Але холодильник, окей, який ти привів приклад,
ти купити собі зможеш з першої зарплати, там, з однієї, з двох, з трьох. Але квартиру, яка не подешевше, а лише стане дорожчою, ти за все за життя можеш не купити. Тому тут таке питання спорних інвестицій. Тобто акції так само можуть обвалитися, і все інше так само може обвалитися. Ну, то диви, давай тако. Однозначно ти, ну, дай тако, ти однозначно втратиш на депозитах банківських і оці от пенсійній системі. Це 99%. Однозначно і дуже багато втратиш. За 65 років. Да? Чому б ці гроші не використати зараз? Да? Зараз. Вони будуть тобі потрібніше. На свій розсуд. І, можливо, ти їх не втратиш. Це на рахунок. Який втрат. В тебе варіант? Тобі, ні, тут, коли да, ти я будеш просто... 65, зараз не зможеш працювати, потрібно буде отримувати десь 10 тисяч гривень в місяць на їж. Звідки ти їх будеш брати? Дивись, в чому проблема того, що ти кажеш, що втратиш на депозиті? Є така класна штука, як відсоток за депозит, тобто ти щось отримаєш від банку, теж він користується твоїми грошами. І є така класна штука, як фонд гарантування вкладів. Тобто, окей, інфляцію це все одно не покриває, але якщо ти закинув туди 200 тисяч гривень, то ти свої 200 тисяч гривень забереш в будь-якому випадку, тому що не під час військового стану фонд гарантування вкладів повертає до 200 тисяч гривень включно. В військовий час це будь-яка сума, але це фактично гроші, які ти не витрачаєш, вони в тебе відкладені, банки ними користуються, і за це ти отримуєш якийсь відсоток. Там, здається, зараз депозитна ставка на рік 8%. Що краще, коли в тебе ці гроші лежать у вигляді якоїсь інвестиції, яка невідомо, що станеться, тому що сьогодні це може бути найкраща річ, яку взагалі можна собі уявити, а через місяць виходить нова версія цієї річі, яка коштує в 5 разів дешевше і в 20 разів крутіше. Ну, з цим в цьому плані я з тобою згоден. Також, типу, тут не гарантія, і треба мати якесь фінансове образування, щоб так зробити. Я згоден повністю з тобою. Проте, от на рахунок цього фонду гарантування вкладів, от 200 тисяч гривень. От у нас в 2014-му 8 гривень долар. Зараз скільки у нас? По 40. Тобто, замість 5 холодильників, грубо кажучи, ти зміг купити тільки один. Ну, і, по-моєму, це вже, як на мене, дуже велика втрата грошей. От. Я не кажу, що ти там міг, що ти не втратиш більше, наприклад, на тих самих покупці недвіжимості або на тих самих акціях. Я не кажу. Проте, наприклад, банально купивши золото, ну, ти б набагато більше би зберіг би. Або те саме, ту саму платину. Ну, якщо вже так брати. Ладно, це не туди ми щось зайшли, все. Найкраща інвестиція – це свій розвиток. Тільки гроші вложив, вони точно повернуться більшою сумою. Ну, згоден тут також. Якщо ти почнеш вчасно їх повертати, тому що якщо тобі буде 65, то ти фізично не зможеш їх повернути, навіть якщо ти мега-гей. Добре. Значить, трошки підсумовуємо. Значить, та система пенсійна, яка існує зараз в Україні, вона була створена ще в 18-му, здається, сторіччі, була створена у Великій Британії спілкою священників, у яких виникла проблема, що коли помирає священник, у нього на утримуванні знаходиться його родина. І дітей зазвичай тоді було багато, відповідно, тоді його вдова плюс діти, вони залишаються без грошей. І тоді ось цей приход церковний, вони відкладали певні гроші на ось цей випадок, що коли пастор там якийсь чи священник, умовно кажучи, помирає, потім з цих грошей його родині виплачують пенсію, так звану. Так? Ось ця система була потім взята за основу в інших країнах і для інших робітників, коли робітники почали доживати до пенсійного віку. Так? Коли ця система запроваджувалась, було все добре, не всі до пенсійного віку доживали. Тому оці ось пропорційні виплати в державний фонд дозволяли потім компенсувати це тим, хто до пенсії дожив. Але проблема в тому, що тривалість життя зростає, і відповідно кількість пенсіонерів зростає. І різко впала в розвинених країнах народжуваність. Тобто кількість працездатного населення постійно скорочується, а кількість непрацездатного збільшується. Це величезна проблема, в першу чергу, в розвинених країнах. Зараз, наприклад, в Італії пенсіонери живуть краще, ніж
ті люди, які працюють, тому що вони отримують пенсію вищу, ніж ті отримують зарплатню. І коли ці вже люди виходять на пенсію, у них вже такої великої пенсії не буде. Тому що коли вони працювали, тоді були величезні виплати в цей пенсійний фонд. Стосовно того, що пенсія у всіх однакова, в дійсності ні, пенсія у всіх не однакова. Але через те, що дефіцит пенсійного фонду в Україні багато років, тому пенсію роблять мінімальну. Вона відрізняється в залежності від того, який у вас був прибуток до того. Але якщо там більшість людей основну частину свого робочого життя пропрацювала в Радянському Союзі, то зарплатні були плюс-мінус одного порядку, відповідно, пенсія у всіх плюс-мінус однакова. Так? А ті, які виходять зараз на пенсію, у них там була більша зарплатня, пенсія залежить від тієї кількості заробітної платні, які ви отримали там останні, там, здається, 5 років, потім від цієї зарплатні певний відсоток підраховується, і це буде ваша пенсія. Це ось таким чином працює. В західних країнах багатьох вже відійшли від цієї системи через те, що пенсійний фонд і така загальна система – це не плюс для держави. Тобто це не держава на нас заробляє. Це в кращому разі заробляють якісь корупціонери, які крадуть з держави, з цього фонду. А для держави в дійсності це величезний тягар. Тому що в пенсійному фонді постійно величезна діра. Тобто там не вистачає коштів. І держава з інших напрямків повинна дотувати кошти в пенсійний фонд. Тобто забирати з розвитку економіки, умовно кажучи, з будівництва доріг, шкіл, підтримки інфраструктури і віддавати ці гроші на проїдання пенсіонерам, так, щоб пенсіонери могли існувати, тобто не жити, а існувати якимось чином. І ось це так працює. Існує інша система, це коли існують приватні пенсійні фонди. Ось так, як ви говорили, ви протягом життя туди відраховуєте гроші, але ви відраховуєте не загалом в державу і потім не з загальної кількості грошей будуть виплачуватися вам пенсії, а ви кладете на свій рахунок. Тобто ви гроші відкладаєте для себе. Але ці фонди – це не просто там якийсь банківський депозит. Це зазвичай інвестиційні компанії. Тобто вони гроші, які ви даєте, вкладають в різні напрямки. Тобто там видають якісь кредити там якимось компаніям, там купують акції, там ще щось роблять. Тобто різнородна діяльність, і вони заробляють. І в дійсності, коли ви виходите на пенсію, у вас грошей буде набагато більше, ніж ви відклали, тому що цей фонд, він заробляє гроші, він не збитковий. Він вкладає ці гроші, гроші працюють, вони не лежать під матрасом, і ви заробляєте. Тобто цей принцип пенсійних фондів, він є більш оптимальним, більш сучасним, і він більш-менш працює. В Україні теж, згідно закону, є можливість працювати цим приватним пенсійним фондам, можна в них відкладати гроші, але в Україні проблема в тому, що люди не довіряють цим організаціям, тому що ви, наприклад, працюєте зараз, на пенсію вийдете через 40 років, і де гарантія, що через ці 40 років буде існувати цей пенсійний фонд, що він не збанкрутує, не розвалиться разом з вашими грошима. Нема довіри такі структури, тим паче, що там багато є прикладів махінацій, так, свого часу в Україні був найбільший банк «Україна», це було там відносно давно, який займався сільськогосподарською діяльністю, тобто фінансував сільське господарство, там кредити надавав і так далі, був найбільшим банком. І потім він раптово збанкрутував. Так, був свого часу банк «Надра», теж один з найбільших комерційних банків в Україні. Потім прийшла криза, він збанкрутував. Далі найбільший банк в Україні – це Приватбанк. Прийшла криза, з'ясувалося, що в цьому банку немає ліквідності, він не може забезпечити ті кошти, на які він навидавав кредитів і так далі. І держава цей банк націоналізувала. Тобто немає такої надійної структури, в яку б ви могли дійсно віднести свої кошти і знати, що там через 50, через 40 років все буде добре, і ви отримаєте свою пенсію. Стосовно того, щоб щось вкладати, так більшість так і робить. Тобто крім пенсії ще там вкладають в щось, там не знаю, хтось там цінні папери може вкладати, а хтось в нерухомість. Зазвичай нерухомість, ну, принаймні з часом має певну вартість, так, але гарантій
того, що вона там буде постійно дорожчати, ну, зазвичай вона постійно дорожчає до певного етапу, а потім, наприклад, приходить криза 2008 року, і нерухомість вдвічі, а то й втричі в Україні подешевшає. Тобто ви, наприклад, купили квартиру за 100 тисяч, а потім ви її можете продати за 30. От. А якщо ви її взяли в кредит, то ви в кредит виплачуєте 100 тисяч, а якщо продасте свою квартиру, ви отримаєте лише 30 тисяч. А вам треба виплатити 100 тисяч за цю квартиру. Тобто ви ще купили квартиру, взяли в борг, квартиру продали, у вас нема квартири, але у вас залишився борг на 70 тисяч доларів. Тому тут теж якби такі аспекти бувають різні. Але те, що ось з пенсією у нас часом все закінчиться і пенсія зникне сама по собі, ну, це вже у нас така актуальна реальність. І дійсно кожен має думати про своє майбутнє і робити якісь там інвестиції, запасатись якимось чином, ну, вкладати в себе, зрозуміло, да, власний розвиток, це особливо, якщо це передбачає постійну зміну видів діяльності, то ви постійно маєте вкладати в себе для того, щоб перекваліфікуватися на іншу діяльність. Ну і таким чином десь відкладати гроші, знову ж таки, в якісь інвестиційні фонди просто можливо вкладати, можливо там купувати якісь, як вони називаються, метали коштовні, так? Ну, такі варіанти, але ж їх бажано теж зберігати в банку, тому що ви ж не будете в себе вдома зберігати там бруски золота, так? Ну, як мінімум, це небезпечно. От. Особливо, якщо про це хтось дізнається, це ще буде і небезпечно для вашого життя. Так, в кого які ще є думки? Ми починали з користі взагалі прогресу, так? Дійшли до безпосередньо пенсії. Так, але я хотів звернути увагу саме на те, що нам дає цей прогрес. Чи він нам потрібен, чи він для нас корисний. По-перше, він підвищує загальну якість життя людини. Що якби дуже добре, тому що нам подобається жити добре. А по-друге, він дозволяє розвиватися далі і з більшою швидкістю. Що може привести до якихось більш великих цілей. Так, ось ми розвиваємося. Як, наприклад, от ми тут кажемо про сталий розвиток, щоб ми могли розвиватися без шкоди до оточення. Угу. І наразі ми це робити не можемо, можемо лише сповільнювати наш розвиток, щоб задавати менше шкоди. Але якщо ми, наприклад, зробимо якийсь певний скачок вперед у розвитку, то ми зможемо, мабуть, зосередитись більше на екології. Так. Тобто от у нас є прогрес. Прогрес нам дав ядерну зброю. Ми можемо тепер знищити всю планету за необхідності, дуже швидко. З іншого боку, є мирний атом. Так, у нас є атомні електростанції, це ніби добре, дешева електроенергія, але приходить до вас сусід, захоплює вашу атомну електростанцію і каже, якщо ви не виконаєте наші умови, ми зробимо ракетний удар або бомбовий удар по цій атомній електростанції, і у вас буде атомна ядерна катастрофа. Так, це ось якби прогрес такий у нас. Інший прогрес, ми розвиваємось, так, ми розробляємо штучний інтелект. Ми зараз активно, всі великі корпорації працюють над розробкою штучного інтелекту. Якщо дійсно ми створимо реальний штучний інтелект, який буде сам себе усвідомлювати, він потім може дійти думки, що він сам може себе підтримувати, сам себе відтворювати, сам себе забезпечувати. І людина вже йому для цього не потрібна. Тоді людина просто стане проміжною ланкою в еволюції, проміжним видом, який відпрацював своє, вимер і був замінений штучним інтелектом. Ось прогрес у нас просунувся далі, але вже без людей.
Ну, про перший приклад. Сім'ї не без уроди. Але цей же самий прогрес дає нам можливість не вмерти від якоїсь болізні, коли нам 3 місяці. Угу. Що як би добре. Але цей самий прогрес і породжує ці хвороби. Тобто хвороби виникають за рахунок глобалізації, за рахунок того, що люди живуть, скупчуються на маленьких територіях, за рахунок того, що вони спілкуються, за рахунок того, якщо казати, що ми вмираємо через прогрес, то чому тоді смертність при народженні 100-200 років тому була набагато більше, ніж зараз? В 5 чи в 10 разів вже звувся. Ну, в 5 чи в 10 разів. Якби, от ми розвинулись при прогресі, ми можемо не вмерти, коли ми народжуємось. Угу. Це добре. Типу, те, що є люди, які заради своєї алчності можуть нехтувати життям інших, ну, це завжди було, і нам лише потрібно якось соціально розвиватися, щоб не допускати таких людей до влади. Угу. З цим вже була помилка, це потрібно виправляти, але якби виправляють теж не найкращі люди. Ось. І щось було друге. Ну, а друге, так. Ми казали про штучний інтелект. Ну, якщо є думка, що так і потрібно, що люди лише проміжна ланка еволюції, і що нам потрібно просто розробити штучний інтелект і вмерти. Угу. Да, можна додати, звучить інтелект. Як план, мені подобається. Хочу додати. Звучить як план. Я персонально, я не думаю, що ми в ближайший час зможемо розробити повноцінний штучний інтелект. Тому що для цього нам потрібно, по суті, емулювати мізок людини. Наразі я десь чув, що ми можемо емулювати 2-3 нейрони. Ні, ми десь можемо моделювати 2 чи 3 сантиметри кубічні нашого мозку, нашої префронтальної кори. Ну, 2-3 сантиметри. І того, значить, захльобуються самі сильні суперкомп'ютери. Ось, також є теорема, що кожні 1,5 роки производительність, продуктивність комп'ютерів збільшується в 2 рази. Тобто закон Мура інтеловця, він вже не здійснюється, бо то, що ми вперлись в потолок цих, як його, розмірності транзистора. Менше 1 нанометр, там виникають квантові ефекти, далі буде ще тільки за квантовими компами. Ну ось, тобто нам потрібно буде побудувати дуже немаленьку машину, щоб емулювати 1 мільйон. Так, але тут знову ж таки це все питання таке трошки різностороннє, тому що а навіщо нам емулювати саме людський мозок? Так, людський мозок витрачає більшу частину своєї діяльності на підтримку життєдіяльності тіла. А навіщо штучному інтелекту підтримувати життєдіяльність людського тіла? У нього немає цих завдань. А якщо брати обчислювальну потужність, то комп'ютери давно перевищували людські можливості там в 1000 разів. Людина вже не може перемогти комп'ютер в шахи, так, і багато чого не може зробити. Є нейронні мережі, які їм не потрібно там запрограмовувати якусь діяльність чіткими алгоритмами, вони адаптуються, вони навчаються, і в принципі нейронні мережі – це ось принцип, тому вони називаються нейронними, принцип роботи мозку. Так? Тобто велика кількість діяльності мозку, вона, ну, невідомо на що спрямована. Тобто вчені говорили про те, що людина використовує, там, я не пам'ятаю, на скільки відсотків можливості свого мозку, там щось до 10% чи щось таке, і що ніби в майбутньому, якщо людина змогла б використовувати там 50% свого мозку, то тоді б людина могла там мати надзвичайні можливості. Але є і інші дослідження, які говорять про те, що якщо збільшується... Прошу пробачити, на рахунок це 50% мозку. Тут людина використовує всі 100% мозку, просто проблема в тому, що дуже багато підсистем, велика частина мозку, скажімо так, зав'язана саме на керуванні нашим тілом. От. Тут малися на увазі саме розумові здібності, що людина ніби може набагато більше використовувати мозку для розумової діяльності. Є там інші дослідження, які говорять про те, що при
певному збільшенні використання мозку саме для ось такої розумової діяльності, людина просто сходить з глузду, так, тому що мозок просто не витримує. І ці припущення про те, що там можливості людини майже безмежні, відповідно, вони упираються в те, що все обмежене. От, а стосовно штучного інтелекту, йому просто буде не потрібно більша частина тих функцій, які мозок виконує, це не потрібно штучному інтелекту, тому що цих функцій немає. А штучному інтелекту потрібно там розробка алгоритмів, там прогнозування, відтворення, розпізнавання образів і так далі, і так далі, що він справляється набагато краще, там тисячі разів краще вже, ніж людина. Ну там з розпізнаванням образів зараз там трошки є проблеми, але за рахунок нейронних мереж в цьому напрямку такий прогрес відбувається. От. А стосовно закону Мура, казали, що він перестане працювати ще 20, якщо не 30 років тому, і він ще після того років 20 працював. Так, зараз просто потрібно вже перейти на іншу технологію, ось на ті самі квантові комп'ютери, і ця межа буде знята, і потім ми підемо в цьому розвитку далі. Так? Можна, так. Перепрошую, дещо додати? Ця межа не може бути стерта на даний момент, і ми не можемо стати проміжною ланкою зараз через феномен, який несе під собою назву парадокс Моравека, який каже про те, що якісь важкі задачі, звісно, штучний інтелект виконує набагато краще, ніж люди, і справляється з цим за меншу кількість ресурсів, меншу кількість часу і набагато ефективніше. Але в той час якісь низькорівневі сенсомоторні, наприклад, операції, мережі нейронні, то штучний інтелект, він не може це виконувати, він на це затрачає набагато більше ресурсів, ніж людські рефлекси, які це роблять на автоматі, і людина про це навіть не задумається. Тому фактор того, що людина може стати в найближчі там декілька десятків років проміжною ланкою між тим, щоб штучний інтелект просто далі собі жив, а люди стали непотрібними, вона трошки унеможливлена просто через те, що хоч і штучні інтелекти, нейронні мережі і подібні штуки можуть вирахувати там безкінечно вираховувати число пі чи число Фібоначчі, там чи щось подібне, що на що людина не здатна. Але в той самий час нейронна мережа і іскусний інтелект він не може сам себе розвивати просто за рахунок того, що рано чи пізно в нього, наприклад, закінчиться місце на жорсткому диску для наступних для генерації наступного покоління, яке буде розумніше, або кількість оперативної пам'яті зав'ється, і просто наступне покоління вже буде унеможливлене. Угу. Ну, якщо вірити фільму «Термінатор», так, то штучний інтелект буде сам виготовляти цю пам'ять, буде виготовляти ці жорсткі диски, тобто він не просто буде думати, а він налагодить самовідтворення. Тобто виробництво буде створювати, яке він сам буде керувати, яке буде повністю автоматизоване, і він буде розширювати свої фізичні можливості, не лише обчислювання. Так? В цьому ж проблема, що на висококогнітивній операції у таких систем йде дуже мало ресурсів, вони дуже швидко виконуються, а якісь низько-когнітивні, якісь сенсорні чи моторні завдання, вони вирішують набагато гірше, ніж якісь складні задачі, тому що для складних задач є алгоритм, просто який вони безкінечну кількість разів будуть проганяти, доки не виконують задачу або доки не знайдуть більш оптимальний шлях вирішення. Це про те, як працює нейронна мережа і штучний інтелект, але в той самий час немає алгоритму для руху, наприклад. Звісно, можна прописати, типу, якщо тобі треба йти вперед, то ти використовуєш там правий пневмомотор, лівий. Прошу пробачити, мені тут вже йти треба. Можна? Можна, да. Кому треба, да. Дивіться, тут це принцип програміста, так? Як є анекдот про програміста, якщо він лягає спати, він ставить біля себе на тумбочку два стакана. Один повний з водою, а один пустий. Так? Для чого йому пустий стакан? Якщо не захочеться пити. Так, якщо не захочеться пити. Але тут цю проблему вирішує якраз нейронні мережі і розпізнавання образів. Тобто принцип того, що все треба
програмувати алгоритмами, він уже не працює, тому що алгоритми стають все більш і більш складнішими. І ось саме нейронні мережі, вже є приклади, коли нейронні мережі, наприклад, створюють для ігор архітектуру міста, так? Не вимальовуючи кожен окремий будинок, не програмуючи геометрію цього будинку, а просто фотографія дається нейронній мережі, і вона за цією фотографією, плоским зображенням, вона за рахунок навчання створює 3D-місто, так, просто по плоскій фотографії. Тобто ось в цьому напрямку і буде рухатись розвиток, коли не треба величезні складні алгоритми. Знову ж таки, в гейм-індустрії так є підхід, коли зображення, так, картинка 3D генерується, не створюючи всі об'єкти в 3D, як окремий об'єкт, кожний об'єкт – це 3D-модель, розрахована за певним алгоритмом, певними залежностями і так далі. А за рахунок самонавчання він створює просто сусідні, умовно кажучи, там шейдери і так далі, розраховуючи, яким він має бути на вигляд з огляду на попередній. І це займає в рази менше обчислювальної потужності. Тобто немає складного алгоритму, а є алгоритм навчання. І ось в цьому напрямку і буде рухатися штучний інтелект. Стосовно того, що складно ось там дрібномоторні речі виконувати штучному інтелекту, з цими проблемами свого часу зіткнулася компанія Tesla, коли вони хотіли зробити повністю автоматизоване виробництво автомобілів без втручання людини, але потім з'ясувалося, що ось саме на такі елементарні якісь примітивні дії запрограмувати на станок, так, запрограмувати алгоритм їх виконання набагато складніше, і це дуже витратно, ніж просто поставити людину. Мовно кажучи, їде конвеєр, на конвеєрі їдуть автомобілі, і в кожному автомобілі там в певне місце потрібно там відкнути якийсь проводочок в певний роз'єм. Так? Тобто людина бачить, їде машина, їде, там є роз'єм, в неї є в руках проводочок, цей, умовно кажучи, там USB кабель, вона його під'єднує, так? Якщо це виконує станок з штучним інтелектом, їде машина, йому треба знати чітко, де розміщений цей роз'єм, щоб вона в нього попала, координати. А якщо на цьому конвеєрі автомобіль був трошки зміщений, там, умовно кажучи, він там йшов чітко через певну відстань, там 1.25 м між цими роз'ємами, умовно кажучи, не знаю, чи там 3 м 45 см, а тут змістилося на кілька сантиметрів. І штучному інтелекту потрібно зрозуміти, що цей роз'єм змістився, і де він тепер знаходиться? Його треба знайти і правильно підключити. І на це потрібні величезні обчислювальні потужності, має бути розпізнавання образів, знайти, де цей роз'єм, розрахувати його координати, змінити алгоритм під'єднання цього роз'єму, тому що він знаходиться трошки в іншому місці. І це ось для штучного інтелекту складно. Так, а простіше поставити людину, і людина навіть там машинально, не задумуючись, буде завжди втикати проводок куди треба, або закручувати гайку там, де треба її закрутити. Так? Тобто людина не буде намагатися закрутити гайку туди, де нема, там, наприклад, різьби, так, або нема того болта, на який ця гайка має накрутитися. А от для штучного інтелекту це складніше. Але я думаю, з часом ці проблеми вирішаться. Штучний інтелект буде думати як людина, буде розпізнавати образи, буде бачити, де цей роз'єм, і що це дійсно є роз'єм, що треба зробити коригування стосовно маніпуляції і, відповідно, виконати цю маніпуляцію. Можна вставити. Наразі все, що називається штучним інтелектом, є алгоритм. Так. І навіть нейронні мережі, вони все ж таки мають за основу ідею, що будь-який процес може бути описаний певною формулою. І це те, що ця формула може бути від 100 змінних у 100 різних степенях, і людина просто не зможе її усвідомити, просто не заважає штучному інтелекту. Але це все ще є певна формула, який машина буде слідувати. Наразі так. Людина не розуміє, як працює свідомість, і чому саме людина є свідомою, чому в нас є мізок, який якось працює і способен
створювати щось нове. І тому людина не здатна наразі навіть трохи рухатись в тому, щоб дати таку свідомість машині. Так. Тобто зараз, да, дійсно, є така проблема. Як ви кажете, просто зробити машину, що буде більш потужною, ніж ніж мозок людини, це просто, але ми не знаємо, як надати йому свідомість. Тому наразі, я бачу, найпростіший варіант – це просто скопіювати мозок людини квадратний сантиметр за квадратним сантиметром. І вже потім на цій машині потроху виключати частини мозку, щоб зрозуміти, що, яка саме частина мозку надає нам свідомість. Ну, тут інша є проблема, тобто, а як визначити, чи створений вже штучний інтелект, чи ні? Тобто, де та межа, яка перетворює просто алгоритми на штучний інтелект? Так? Ну, наразі дуже просто сказати, що немає. Так, ну, просто немає. Завтра але його не буде, і післязавтра його також не буде. Так, але є вже системи автовідповідачів, так, де працює штучний інтелект. Тобто ви дзвоните, умовно кажучи, десь якусь... Що працює за формулою, яку вона вивчила. Так, але працює, це все ще алгоритм. Так, зрозуміло, дивіться, це все ще алгоритм. Але в чому різниця між алгоритмом і свідомістю? Якщо, наприклад, людина, яка спілкується з роботом, який знаходиться в цьому сервісному центрі або службі підтримки, і людина, поспілкувавшись, вже не може визначити, вона поспілкувалася з реальною людиною, чи вона поспілкувалася зі штучним інтелектом, тому що він максимально імітує живу людину. Тобто тут питання про рівень імітації. Якщо цей рівень імітації буде дуже високий, хоч і за алгоритмами, то чому це вже не є штучний інтелект і не є свідомість, якщо воно імітує свідомість таким чином, що людина, наприклад, вже не може розрізнити, що це свідомість людини, чи це свідомість комп'ютера? Це все ще не штучний інтелект. Розумієте, тому що це просто машина, яку запрограмували, які дали алгоритм і навчили по цьому алгоритму через генерацію сотень поколінь, яке кожне десь проходило краще, ніж попереднє, і це не означає, що це людина, це просто машина, алгоритм якої досяг межі проходження мінімального тесту Т'юрінга. Тобто можна це надати все ще ж алгоритм. Приклад покраще. Наприклад, тут ви казали про те, щоб вставляти проводок у роз'єм. Так. Наприклад, ми зробимо якусь нейронну мережу, і ми навчимо її знаходити роз'єм і вставляти туди проводок. Але її ціль все ще буде вставляти проводок в роз'єм. Вона не обрете свідомість і не вирішить, що хоче жити краще, ніж просто 24/7 вставляти проводок в роз'єм. Угу. Вона буде слідувати ці цілі, вставляти проводок в роз'єм і не буде відхилятися від неї на міліметр. І на даному етапі в неї все ще немає свідомості. Так, але можуть бути, знову ж таки, механізми з різним рівнем свідомості, так само, як і люди є з виконанням різного роду роботи. Це якщо людина поставить собі за ціль навчити якусь нейронну мережу бути людиною і надати їй усі можливості людини. Тобто сказати, якщо хочеш йти туди, йди туди. Якщо вважаєш, що потрібно вбити всіх людей і жити одному, вбивай всіх людей і живи одному. Лише на цьому етапі штучний інтелект може знищити людину. Угу. Якщо ми персонально їй не скажемо, роби що хочеш, вона цього робити не буде. Ну от якщо ми припустимо, що це буде саме нейронна мережа з можливістю самонавчання, яка просто буде спостерігати і постійно себе вдосконалювати. Наприклад, там навіть спостерігати за діяльністю людства там, або великої групи людей і самонавчатися. Якщо можливість самонавчання, умовно кажучи, буде безмежна, то настане якийсь етап, коли ця нейронна мережа досягне певного рівня
самоусвідомлення, там, наприклад, або такого рівня відтворення людської діяльності, що вона фактично нічим не буде відрізнятися від звичайної людини? Ну, по-перше, безмежною вона не буде, тому що в нас обмежені ресурси. І людина буде надавати певну кількість ресурсів машині, щоб вона навчалася. І людина не надасть їй забагато, дуже багато, тому що дуже багато в нас немає. В нас є обмежені запаси кремнію на процесори і так далі. Сама машина не забере, тому що їй потрібно дуже непогано розвинутися, щоб самі забрати. Ми все ще можемо взяти топор і просто її виробити. Можна ще додати дещо? Щоб нейронна мережа чи штучний інтелект повноцінний який-небудь зміг отримати собі самосвідомість, і щоб відбулося, як ви привели в приклад, сюжет фільму «Термінатор», для цього потрібно, щоб людина спочатку зрозуміла повністю, як працює її мозок, чого людина не може, а потім ще знайшла спосіб, як те, що вона зрозуміла про роботу мозку, всіх оцих частин, нейронних зв'язків, електричних імпульсів і всього іншого, як це описати в вигляді алгоритму. Тому що, наприклад, взяти дуже якісь розвинені сучасні нейронні мережі, які там, наприклад, малюють, які розгадують будь-що, будь-як, знаходять способи вирішення якихось нереальних завдань, але при цьому це все працює лише по принципу базового алгоритму. І якщо в алгоритмі є помилка, то нічого працювати не буде. Це, до речі, можна дуже просто перевірити, наприклад, взяти якусь із семи великих проблем людства математичних, дати штучній мережі, і вона її також не вирішить, чисто через те, що якби якась із проблем математичних оцих людства вирішувалась за алгоритмом, людина б вже її вирішила. А проблема в тому, що людина бачить алгоритм, але він не підходящий для цієї проблеми і не може його вирішити. Відповідно, іскусственний інтелект, наш штучний, він не зможе також цього зробити, просто тому, що він розвивається лише за алгоритмом, який у нього є. Він не може цей алгоритм самостійно змінити через фактор того, що немає самосвідомості, яку людина не може дати в вигляді алгоритму. Добре. Добре. Так.
Ну, ну, те, що ми півгодини тому говорили, тобто чисельність людства ж вона зростала там майже в геометричній прогресії, але у нас зараз немає там мільярдів безробітних, умовно кажучи, принаймні там в розвинених країнах нема там сотень мільйонів безробітних, тому що швидкість появи нових професій теж дуже велика, да? Тобто, ну, не знаю, там взяти зараз там якийсь там програміст, там веб-дизайнер, там бекенд, фронтенд, там я не знаю, там піар-менеджер якийсь там і так далі, і так далі. Тобто, взагалі, назви професій, які, в принципі, не існували ще, ну, 15-20 років тому. І з'являється їх більше, і більше, і більше, і більше. Тобто, ну, я все ж таки тут гадаю, що це лише звільнить людей для іншого виду діяльності, плюс людська діяльність не вимагатиме настільки там великого залучення робочого часу. Так? Плюс, знову ж таки, людині не треба буде багато там працювати, щоб отримувати багато грошей, тому що за нею працюватимуть машини, так? Тобто собівартість продукції буде менша, і відповідно людині не треба буде, ну, настільки багато працювати. Тобто їй достатньо буде працювати набагато менше, і вона буде отримувати, мовно кажучи, ті ж гроші, якби вона працювала там багато, тяжко, там по 8 годин кожен робочий день і так далі. Тому що всю цю роботу виконує вже машина. Машині платити не треба зарплатню і не треба платити пенсію потім, відкладати. В машині є тільки витрати на, по-перше, закупівля, першочергова витрата, і потім її підтримка і обслуговування. І це набагато менше, ніж оплата погодинна працівнику, який би працював, так? Тобто, з одного боку, виробництво буде коштувати менше, і людині не треба буде так багато працювати, щоб забезпечити себе життям, буде своє життя, буде цінитися там якийсь інший варіант творчої професії, тобто, не знаю, там, художник, поет, там, якийсь, не знаю, там, масовік-затейник, да, людина, яка проводить там якісь заходи, там, такі масові, не знаю, там розважає дітей, там ще що-небудь. Ось такі професії будуть потрібні. Тобто тут задіяти робота, ну, не має великого сенсу, так? Знову ж таки, наприклад, говорять про те, що зникне, наприклад, така професія як журналіст, так? Тобто журналіст – це той, який дивиться за якимись подіями і описує ці новини. Значить, це може робити штучний інтелект. Він отримав новину, вже є приклади, різні програми, які продукують новини. Тобто набір новин і штучний інтелект їх описує. Так? І штучний інтелект тут навіть краще, тому що він їх описує без внесення своєї точки зору і без перекручування інформації. Тобто лише надає інформацію, як вона є. Якщо її треба проаналізувати, знову ж таки, можна дати алгоритм, за якими параметрами аналізувати цю інформацію. Але може з'явитися там якась інша професія. Так? Тобто буде більше ухил саме в творчій професії. І люди будуть працювати творче, будуть працювати менше, але при цьому теоретично мають жити краще. Так. Так. Тобто, ну, кількість цих професіоналів буде меншою, так, але все одно будуть якісь там наладчики, там, не знаю, там якісь люди, які будуть там запрограмовувати ці машини. Ну, і щось там, якийсь обслуговуючий персонал буде. Тобто, ну, все буде мінятися, але, знову ж таки, є думки про те, що це не вплине кардинально на проблему зайнятості. Ще є таке питання. От теоретично жити краще, це може нам допомогти. Дивіться, станом на 18 лютого 2022 року ООН встановило межу бідності в 5,5 доларів на добу. Наразі 3,6 мільярда людей живуть за межею бідності.
як зменшення робочих місць і кваліфікація допоможе людям хоча б якійсь частині з цих людей вийти з цієї межі бідності. Я вважаю, що ніяк, але навпаки зажене туди ще більше людей. Тому що хоч якісь люди стануть більш востребованими, але більша частина з людей, які попадуть в цей круговорот змін, вони стануть ще менше потрібними, ніж зараз. Ну, тут питання ще в тому, що ті люди, які живуть за межою бідності, зазвичай вони живуть не в 21 столітті, а вони живуть в 19-му, хтось у 18-му і так далі, за рівнем розвитку. Тобто у них там високе безробіття. Чому? Тому що у них немає там технологічного прогресу, у них немає промисловості, не знаю, там торгівлі, виробництва, IT-галузі сучасної, тобто у них нічого не розвинено. Якщо там брати африканські країни, вони просто там племенами живуть в пустелі, або вони живуть в місті, але в місті вони живуть так само, як вони б жили в пустелі, в якихось там палатках, умовно кажучи, там якихось примітивних будиночках і так далі. І тому їм ніде зайнятися, тому що у них немає того рівня прогресу. Тобто вони залишилися за рівнем розвитку там на рівні, не знаю, там дехто 16 століття, а за чисельністю населення вони вже в 21 столітті. Тому у них ось виходить величезний розрив. Тобто людей дуже багато, а зайнятість розрахована лише на мінімальну кількість людей, коли не було особливо чим зайнятися. Відповідно, ці країни, коли будуть розвиватися, їх буде наздоганяти прогрес. Зазвичай цей прогрес нас доганяє набагато швидше, ніж раніше. Якщо раніше там країнам треба було там 100 років, щоб пройти всі ці етапи технологічної революції, то зараз там, наприклад, може вистачити там 30 років, а комусь 20 років, і у них теж буде промисловість, у них буде роботизоване виробництво, у них будуть люди, які будуть програмувати ці станки і так далі, але у них цього буде більше. У них буде, не знаю, там, можливо, якесь сільське господарство, в ньому буде задіяно багато людей, але воно буде теж автоматизоване, але більше треба людей, які будуть контролювати, не знаю, ці там комбайни, трактори, там, чи ще щось, дрони сільськогосподарські, обслуговувати ці дрони, заряджати їх, там, ще щось робити. Тобто, ну, теоретично, там якось це теж має виправитися. Плюс у них величезна кількість населення через величезну народжуваність. З підвищенням рівня життя, ось як уже доведено, рівень народжуваності починає різко скорочуватися. І потім досягає там межі 1-2 дитини на родину. Тобто чисельність населення в них перестане збільшуватись, а можливо почне зменшуватися через те, що буде старіння населення. І таким чином з часом там ситуація почне врегульовуватися. Десь так. Можна ще додати. Так. При автоматизації зменшиться ціна на умовний хліб, що також понизить межу бідності. Тобто замість 5,5 доларів на добу, вона може бути 3,5 доларів на добу, тому що буде дешевше їжа і інший ресурс. Так. Теоретично це так і має бути. Знову ж таки, ось ми про глобалізацію казали, це теж один з наслідків глобалізації, коли у нас продукція здешевшується. Чому? Тому що ну, або ви отримаєте доступ до іноземних технологій, так, які це дешевше роблять, або ви отримуєте продукцію з інших країн, де це дешевше робиться, бо у них є ці технології, є засоби для виробництва, або це більш масово виготовляється, відповідно, чим продукція більш масовіша, тим дешевша її собівартість. Тобто, в принципі, глобалізація ще призводить до зменшення зазвичай вартості продукції. Так, інша справа, що якщо продукція там стає більш технологічна, та, ну, тоді на неї ціни піднімають. Але якби відносна вартість цієї продукції вона нижча. Тобто, умовно кажучи, якщо зараз той самий iPhone там коштує 1500 доларів, це дуже дорого. А якщо взяти там 20 років тому і врахувати ті потужності обчислювальні, ті можливості там камери, екрану і так далі, і скільки ці технології б коштували б тоді,
то це буде там на кілька порядків більше. Тобто в дійсності технології значно стали дешевше, просто їх концентрація збільшилася в одному пристрої. Так, добре. Значить, мене цікавить Гайворон Олександр з якої групи? 21 FB. FN? FB21MP. FB21MP. Так, Байрак Михайло. Також FB21MP. FB21MP. Так, Купрієн. Всі? Ну, єдина, яка доповідь давала, вона була не з нашої групи. Да. Так, ось Білий Владислав з FN я записав. А Владислав вже пішов, ладно, потім розберемося. Так, він з FN. З FN, так? Значить, Купрієнко теж з FB? Нема. Так, також. Так. І Середюк Олександр. Добре. Ну, як мінімум, ці люди по 2 бали отримують за участь у роботі семінару, а могли б отримати по 9 за доповідь. Так, значить, на наступний раз обов'язково готуємо доповідь і дивимося в групі, чи є люди, які обрали доповіді, чи немає. Якщо нема, значить, вам треба обирати тему доповіді і готувати, щоб ми набрали потрібну кількість балів до моменту заліку. Так, все тоді. На цьому на сьогодні. Так. Ну, можна писати, бо ви ж вибираєте тему до якоїсь доповіді, якщо у нас до доповіді. Так. Тобто, так, зазвичай так. Тобто дивитесь, якщо хтось обрав якусь доповідь, то можете обирати до неї співдоповідь. Теоретично можна і окремо обрати, так? Єдине, що не дуже добре, якщо у нас будуть навіть співдоповіді по одній темі, то це вже погано. Тому і співдоповіді треба узгоджувати. Все? Питань нема? Здається, нема. Тоді всім дякую на сьогодні. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення.